Ми хотіли прийняти його ще в четвер, щоб я вже вам розповідала про те, що це відбулося. Але, ви знаєте, штучне, на мій погляд, і не тільки на мій погляд, затягування цього процесу в Верховній Раді, вже було погоджено на комітеті, і всі, майже в тому числі всі опозиційні політики, відпрацювали, а потім виходять в зал, і два тижні цей серіал ви бачите на власне очі. І коли в четвер не просто не підтримали продовження робочого дня до того часу, щоб розглянути пенсійну реформу, ну, знаєте, я не зрозуміла, як такі політики, що не хочуть покращити життя вже сьогодні. Але ми всі знаємо, що на сьогоднішній день дефіцит пенсійного фонду 141 мільярд гривень. Але все, що стосується наших громадян, які зараз є пенсіонери, є дуже добре. Так що саме відбувається? Буде відбуватися. З 1 жовтня, якщо 3 жовтня, ми приймемо цю реформу. Для громадян України, які вже є пенсіонерами. Тобто зараз 1312, це мінімальна пенсія, буде 1373. В результаті перемовин з народними депутатами, роботи з фракціями, ще збільшен прожитковий мінімум на 79 гривень. Тобто для перерахунку пенсій і призначення пенсій буде визначений розмір прожиткового мінімуму як 1452 гривні. Тобто хотіли збільшити на 5% прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, збільшують на 11%, тобто 1452. Що для окремих категорій змінюється? Надаються гарантії для інвалідів з дитинства, дітей-інвалідів, пенсіонерів, які не мають повного стажу роботи, та осіб, які не мають права на пенсію, і які зараз отримують пенсію 949 гривень. А таких мільйон наших громадян, вони будуть отримувати пенсію на рівні 1373 гривні, тобто відбудеться збільшення на 45% на 424 гривні. Зараз осучаснення пенсій відбудеться, враховуючи середній показник заробітної плати за 2014, 2015, 2016 роки, і її розмір складе 3764 гривні 40 копійок. Це практичне збільшення понад ніж 3 рази тої заробітної плати, з якою робилося осучаснення. І показника оцінки страхового стажу 1%. Перерахунок. В результаті перерахунку збільшиться в середньому на 691 гривню розмір. Це не доплата. Це розмір пенсії у 5 мільйонів 620 300 людей. У когось буде, якщо маленький був стаж і маленька заробітна плата, маленькі внески, буде менший розмір підвищення. Але у когось і буде більший. Ми рахували, у когось там 32 роки страховий стаж, і коефіцієнт заробітної плати був 2,9. Да, буде на 1000 більше, у когось на 1500, а у когось буде і на 3. Але це буде залежати від страхового стажу, трудового стажу, як зручніше говорити. Ще одне. З 1 жовтня 2017 року скасовується така норма, яка обмежує виплату пенсій працюючим пенсіонерам. З 2019 року це буде автоматично відбуватися перерахунок пенсій. Не потрібно буде чекати рішення або уряду,
або Верховної Ради. В цьому законі вже виписано, яким чином в 19-му, в 20-му роках буде відбуватися цей перерахунок. Це буде 50% зростання споживчих цін і 50% зростання середньої заробітної плати за один попередній рік. Так буде в 19-му та в 20-му роках. В 21-го року коефіцієнт зростання визначається за 3 попередніх роки. 50% зростання споживчих цін і 50% зростання середньої заробітної плати за 3 попередніх календарних роки.